Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Есе головнокомандуючого Збройними силами України генерала Валерія Залужного у виданні «Економіст» виявився не єдиним текстом, присвяченим війні Росії з Україною, який з'явився на шпальтах цього авторитетного видання. Його журналісти також взяли і велике інтерв'ю у генерала Залужного. Інтерв'ю, в якому головнокомандуючий Збройними силами України підкреслює, що так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. І говорить, що виходом з цього глухого кута буде величезний технологічний стрибок. В якості своєї помилки генерал Валерій Залужний називає сподівання на те, що Росія припинить війну, якщо в неї буде велика кількість людських жертв. Це була моя помилка, підкреслює генерал. Росія втратила щонайменше 150 тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі жертви б зупинили війну. Однак очевидно, що не в Росії, де життя, за словами генерала, є дешевим, і орієнтирами російського лідера є Перша і Друга світові війни, в яких Росія втратила десятки мільйонів своїх громадян. Ну, в принципі, може ви пам'ятаєте, що я багато разів підкреслював, що немає такої ціни, яку б не хотів заплатити російський народ за привласнення чужих територій. І саме це є секретом самого існування і постійного розширення Російської імперії упродовж багатьох сторіч. Низька ціна життя і готовність пожертвувати мільйонами заради загарбання чужих територій і вигнання нелояльного населення. Саме із цим Україна зустрілася вже у 21-му сторіччі, яке для російського народу та президента Путіна є сторіччям відновлення своєї втраченої імперії. За словами генерала Залужного, армія стандарту України мала б можливість рухатися зі швидкістю 30 кілометрів на день, щоб знищити російські оборонні лінії. Однак ми знаємо, що так не відбувалося. І саме після цього, після того, як війна пройшла ще половину шляху у наступі українців на російські позиції, генерал Залужний зрозумів, що ми знаходимося саме там, де в часи Першої світової війни рівень технологічного розвитку поставив і нас, і наших ворогів у справжній ступор. Таким чином генерал Залужний висовує досить очевидну тезу. Вирішальним фактором буде не один новий винахід, а об'єднання всіх існуючих технічних рішень. Ну і ми могли це побачити у тому есе, яке генерал запропонував виданню «Економіст», і де говориться про необхідність військово-технічної допомоги західних країн Україні у її боротьбі з Російською Федерацією. Таким чином, затримка у постачанні зброї, хоча і розчаровує, але не є основною причиною скрутного становища України. Важливо розуміти, що цю війну не можна виграти зброєю минулого покоління та застарілими методами. Пошук якраз пов'язаний із новими системами озброєння. І це є зараз головним фактором, який дозволяє українському військовому командуванню сподіватися на успішний опір російській агресії. Хоча журналісти «Економісту» нагадують, що технологія також має свої кордони. Адже під час Першої світової війни прибуття танків у 1917 році, хоча й було сприйнято з величезним ентузіазмом, однак виявилося, що його недостатньо, щоб вийти з глухого куту на полі бою. Таким чином, це може означати, за словами генерала Залужного, що Україна застрягла у довгій війні. Однак і разом із цим немає іншого вибору, окрім як зберегти ініціативу і залишатися у наступі, навіть якщо вона рухається лише на кілька метрів на день.
В будь-якому разі генерал Залужний у своєму інтерв'ю виданню «Економіст» підкреслює, що Україна має шукати це рішення, нове технологічне рішення, швидко освоїти його і використовувати для швидкої перемоги. Тому що рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей, щоб битися. Так закінчується це інтерв'ю головнокомандуюча Збройними силами України виданню «Економіст». І тут, аналізуючи цей текст, ми маємо з вами пам'ятати, що це насамперед текст військового, який говорить саме про військові задачі у війні Росії проти України. У військового, який втім усвідомлює, що головним політичним заданням президента Російської Федерації Володимира Путіна, політичного і воєнного керівництва Росії, російського народу, є війна на виснаження України. Саме для того, щоб привести до України до того стану, про який говорить Валерій Залужний. До стану, коли України не буде вистачати людей, щоб битися. Адже російській державі зараз потрібна не підкорена, а безлюдна Україна. Лояльне населення має заселити простори, які будуть таким чином очищені від нелояльного населення шляхом довгої війни, а також ракетного бомбардування українських міст, вимагаючи від українців якнаймога швидше залишити цю територію для тріумфуючих росіян. І тут виникає набагато більш важливе питання. Що має зробити Захід, щоб зупинити ці шизофренічні наміри президента Російської Федерації та росіян, що щиро підтримують територіальні зазіхання Путіна і готові до нових людських втрат, тільки щоб мрія Володимира Путіна про знищення української держави і приєднання її території до Росії стало реальністю. Як втім, напевно, у майбутньому і знищення державності всіх інших колишніх радянських республік. Адже якщо ми розуміємо політичні наміри Володимира Путіна, ми маємо реагувати на них не тільки за допомогою пошуку новітніх військових технологій, але й за допомогою політичних рішень. Врешті-решт, у Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини немає ніяких новітніх військових технологій, але вони їх і не шукають, тому що мають гарантії безпеки від Сполучених Штатів, є членами НАТО. Та й можна знайти якісь новітні військові технології, коли без'ядерна країна знаходиться у жорстокому протистоянні із ядерною потугою. Теж досить важливе питання, яке не висвітлюється у цьому інтерв'ю головнокомандуючого Збройними силами України. Українські військові роблять свою справу, захищаючи країну від російської агресії і надаючи можливість росіянам просунутися далі, щоб окупувати нові українські регіони і винищити нове українське населення, яке може стати жертвами їхнього нападу. А політики мають робити свою справу, насамперед західні політики. І, як я вже неодноразово підкреслював, єдиним реальним політичним рішенням цієї війни є гарантії безпеки України і створення сильної армії, яка не пропустить ворога на вільну територію нашої держави. Будь-яке інше рішення призведе до затягування війни на довгі чорні роки, так потрібні президенту Російської Федерації Володимиру Путіну для винищення нашої держави. І саме цього потрібно не допустити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!